Конституційний суд – це не орган системи судочинства. Він з судочинством має тільки одну назву – це суд. І тому нам треба розуміти, що в реформу судочинства навряд чи ми можемо закатати реформу Конституційного суду України. Тому питання Конституційного суду повинно розглядатися окремо, позаблоково, тому що це орган, який здійснює, який є гарантом, вищим гарантом верховенства Конституції в Україні. Це от перша річ, яку ми повинні собі усвідомити, тому я за судову реформу, але питання Конституційного суду має вирішитися швидко і за дужками цієї судової реформи. Друге, це питання відновлення всіх тих от функцій, що були. Я чудово розумію, що є урядові рішення, які існують, про що говорили вже тут, але повірте мені, а НАЗК і інші органи, які потерпіли від цього рішення, вони чудово розуміють, що відповідно до статті 19 Конституції України все рівно всі органи повинні діяти в межах, в спосіб і в порядку, передбачено законом. Не постановами, не інструкціями, не якимись іншими. Тому відновлення закону теж важливий пріоритет даних рішень, які ми повинні приймати.